коли вона літала, а він писав вірші, вірші про неї, в яких всього лиш три, всього три слова. Щиро вам вдячна за вашу таку підтримку їм. Вам бажають здоров'я. Це вам прапор, який для вашого підтримання духу, щоб вам допомогло в дорозі, щоб ви ваш бойовий дух, тому що ви так само воїн. Якщо ви рішилися на такий дорог, то ви так само разом з ними воїн. Ми бажаємо вам здоров'я, що не краще подолати цей шлях. Тут маленьке відео кинула, да, то вам передає такі слова підтримки, тому що це дуже важка і нелегка дорога. І я би хотіла, він скинув буквально тільки що, щоб ви послухали. Валерій, хочу подякувати тобі за підтримку на нашу. Зараз часи важкі, ведемо тяжкі бої в Вовчанську. І саме ваша підтримка дуже нам необхідно. Дякую всім. Слава Україні. Героям слава. Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневі меду. Знову я вдома, ніч безтурботно накрила нас, маминих доні сині, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь, десь там ти мене ждеш. Безпілотником вітру шукає і знов світить в тумані вікно, тиша примарна, фрази рядками короткими в безвість нечутно течу, серце надії печу, що все нема.
чекай. Є позиція біля тебе. Просувайся до будинку. Треба зайти в будинок. За териконами, там за полями, нас били градами. Били богами, там де війна йде, і бій гармати, там де ніколи вам не побувати. Там де руїна все, і смерть чатує, там де ніхто мене вже не врятує. Там де горить земля, і різе димо, там де зійшовся світ довкола глино. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Териконами, там де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там де війна, там де війна йде, там де руїна все, і ніде сісти, там де немає сну, немає їсти, там де було життя, то вже немає, там у копах брат мій помирає, там де немає вас, вам не відчути, там де сьогодні ми, вам не спам'юти, там де одна весни, тебе вбиває, там де ворожий танк нас розбиває, там де ковток води, немов перлина, там де ти бачиш брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там де війна, там де війна йде. Там за полями нас били градами, били богами, там де війна йде, і бій гармати, там де ніколи вам не побувати. Давай виключим світло і будем мовчати, про то, що не можна словами сказати. Не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати тихенько. Мовчати. Як світло проб'ється крізь наші штори.
як сильно палаєш у моїх руках. Без тебе не можу йти знову мій дар. Навіщо прощаєш, ти мені розкажи. Тут правди немає, ти від мене біжи. Так сильно палаєш у моїх руках. Без тебе не можу йти знову мій дар. Навіщо прощаєш, ти мені розкажи. Тут правди немає, ти від мене біжи. А я йду дорогами і стежками. Я в пошуках обіймів лиш твоїх. Черпай мене, допоки я не стану об'єктом заповітних твоїх мрій. Я не білий принц, я вітер степовий. Зі мною люба, тобі важко, може краще вбий. А поки я живий, сповна мене надпий. Ти вибач, моя мила, знаю, не святий. Так сильно палаєш у моїх руках. Без тебе не можу йти знову мій дар. Навіщо прощаєш, ти мені розкажи. Тут правди немає, ти від мене біжи. Так сильно палаєш у моїх руках. Без тебе не можу йти знову мій дар. Навіщо прощаєш, ти мені розкажи. Тут правди немає, ти від мене біжи. А я нарву для тебе полідикі квіти. Скільки ж би ти не знала, куди її подіти. Запам'ятай же мене навіки. Змусив я тебе палати, а потім згоріти. Так сильно палаєш у моїх руках. Без тебе не можу йти знову мій дар. Навіщо прощаєш, ти мені розкажи. Тут правди немає, ти від мене біжи. Так сильно палаєш у моїх руках. Без тебе не можу йти знову мій дар. Навіщо прощаєш, ти мені розкажи. Тут правди немає, ти від мене біжи. Дома в небо
синє. Вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої. Ми, 2-й батальйон 82-ї окремо десантно-штурмової Буковинської бригади, хочемо подякувати Валерію Монархі, волонтерам Путильщини та всім небайдужим Путильського та Вижницького районів, які долучились до збору коштів під час марафону. На зібрані кошти було здійснено ремонт 2 автомобілів, закуплено РЕП та придбано 6 потужних планшетів. І нарешті було придбані речі першої необхідності. Слава Україні! Героям слава!